Пане Костянтине, як триває просування сил оборони на Запорізькому напрямку і який опір ви зустрічаєте? Опір шалений. Російська артилерія працює без перестанку. Крайні 4-5 днів вони десь по півночі заряджають гради і потім зночі починають працювати по позиціях наших побратимів, наших хлопців. Постійно їхні впівдрони працюють. Стоять тут їхні ці десантники, морська піхота, різні найманці. Вони чіпляються зубами дуже жорстко, ходять періодично в контратаки, але їхні контратаки розбиває наша артилерія, в тому числі дальнобойна і касетними снарядами. Але основний удар бере на себе українська піхота, штурмова, яка потихеньку, потихеньку, дуже-дуже повільно, але все-таки тисне ворога. Витискає, йдуть там бої за окопи, за опорні пункти, за якісь там окремі позиції в дуже важких умовах, тому що якщо в окопах на землі нашим протистоять піштами там російські спецпризначенці, артаб є, то з неба FPV-дрони постійно полюють за нашою піхотою, скидають на голову різні боєприпаси. А що можете сказати про фортифікаційні укріплення ворога? Грамотно зроблена, багатошарова, багато складова, і штучні, і природні, і бетоном заливали, і окопи, і траншеї копали, і різні там пастаманухи, і мінують це як вручну, так і за допомогою техніки. Буває навіть таке, коли там у них в паніці деякі підрозділи відступають з позиції, вони потім починають підганяти оці машини за мінування, починають хаотично це мінувати. Довкола, я ж кажу, що більше року вони копали професійно під керівництвом грамотних офіцерів. Тому дуже багато часу іноді займає не тільки вибити ворога з позиції, зачистити там все і закріпитися. Все це лягає на плечі наших інженерних військ. Власне, до яких, можливо, хитрощів вони вдаються для того, щоб подолати оце щільне замінування передовсім? Ми не будемо обговорювати так розвідників і підрозділів. Різноманітна тактика з урахуванням бойових дій, з урахуванням наших побратимів і поранених, які там загинули або були поранені при зайнятті тих чи інших позицій. Так, а що із забезпеченням на півдні? Тому що логістика дещо порушена в ворога завдяки знищенню чи пошкодженню мостів, як на частині до Криму, так і сам Кримський міст чи Керченський міст неповноцінно функціонує. Крім того, боїв за останні там декілька місяців нам вдалося взяти під контроль низку автомобільних шляхів, логістичних значення, трохи поламавши росіянам логістику, а стосовно джерела постачання, вони використовують оцей сухопутний коридор з Крима до Ростова, який йде через тимчасово окупований Мелітополь. І вони не тільки його там активно користують, а ще й розбудовують, збільшують його потужність. Для них це основне джерело. Ті ж самі пускові установки «Град» по ньому заходять, ті ж самі топливозаправщики і те ж саме «Пухони» відвозять, зокрема, там з Ростовської області, з полігонів, з Краснодарського краю, сюди підкидають на Запорізьку. Тобто ворог захищатиме цю артерію всіма силами, так? Тому що вона фактично живить решту військ, які в напрямку Херсона, скажімо так. Так, ви абсолютно правильно. Вони будуть чіплятися за нього зубами, триматися, тому що для них це основне джерело постачання, зокрема, живої сили, тому що у них дуже багато поранених. Наша і арта, і розвідка, і піхота дуже добре відпрацювала. Росіян там всі госпіталя, і все нагадує госпіталя на тимчасово окупованій території Запорізької області, просто забита їхніми важкими пораненими.